чекайте мене на Рясному 2. Біжиш куди хочеш, головне, щоб ти вийшов на КП. О, тепер зрозуміло. Я щось загубилась. Опа-па, от я напорола вже. Спортивне орієнтування, дуже цікавий вид спорту. Так бігаєш і по лісі, шукаєш всякі пригоди на свою голову. Ми прийшли у ліс, але не по гриби. Спробуємо, що таке спортивне орієнтування. Дивіться, ви як ставите компас, ви маєте горизонтально отако ставити, рівно, щоб він стояв, не так, не перекошений, нічого. Так, всі букви, всі позначення вказують на північ, там, де стрілка. Червона стрілка показує туди, де синя. Ми тут, місце старту так. Тут. Є перше КП. А КП як позначається, скажи мені? От, перше КП, от воно є. Отак виглядає КП. Бачите, перше число і зразу номер КП. 31. На ньому має писати 31. Ви прибігаєте до КП, такої штучки, тут є компостер. Угу. Дивіться, тримайте його в руку. Бачу, з першого життя таку штуку бачу. У вас є перше КП, і дивіться, ви маєте прокомпостувати в першому КП, не виходячи за лінії, бо тому що вас дискваліфікують. Ага, так, типу, ну, так, наприклад, та, отак чик, типу, і так, я компостую. Продавили так? І прокомпостували, значить, ви були на першому КП. І так ви маєте пробігти всю дистанцію. Беруть парки, ліси, може бути просто місцевість, наприклад, Львів та саме місто. У нас орієнтування поділяється ще на вело і на лижне, тобто на бігових лижах. Було таке, що я зовсім іншу сторону і за карту вибігаю, але нічого, не ходились. У нас така команда, що ми всі чекаємо останнього, хто не прибігає, всі разом йдемо в ліс, гукаємо і кличемо, та й знаходимося. В принципі, я йду, і в мене є карта, компас, компостер і ось ця штучка. Головне не загубити її. Бо це доказ того, що я прохожу цю. Компостера ти немає. А чого я немає? Воно на КП. А, він висить там. Вау, це цікавіше набагато. На кожному КП різний компостер. О, тепер зрозуміло. Тобто на кожному КП є компостер з іншим візерунком, так? Так, і потім дивляться, чи ти був на тому КП, чи не був, так? Так. Добре, ну з картами мені завжди було тяжко працювати, але нічого, треба щось вчитись трохи чи що. Біжиш куди хочеш, головне, щоб ти вийшов на КП. Розраховуєш свої і думаєш, що то мені, якщо КП стоїть за горою, чи бігти через гору, чи бігти траверсом навколо гори. Чим орієнтування добре? Тим, що це, як скажемо, як шахмати. На свіжому повітрі. Ти постійно думаєш, як тобі, який тобі варіант вибрати. Але насправді карту я не бачу, так? Поки, карту, поки не стартую, поки, я поки не ти бачу. Ти не стартанеш, ти карти не побачиш. Ага, то така є ця загадка собі. Є легенда і пояснення, що кожне КП означає. От 51-ше, бачите? Так, доріжка, так. Доріжка перехрестя. Тобто це буде в нас перше на перехресті. Далі в нас отакий маленький горбик, то буде мікрогорбик. Тобто по землі буде отакий горбик. Так. Шукайте мене на Рясному 2. Я готова. Хоча карти я погано читаю, якщо чесно. І завжди були проблеми з орієнтацією в просторі. Але я готова підкорити цей ліс. Ну все, пішли! Так. Чекай. Значить, ми тут стартували, і нам треба наліво. Тут показується так. Поки що я розумію, куди йти. О, я бачу! Я поняла! Перше КП, 51, треба прокомпостувати тут, де один, і не вилізти за ці кубики. Ніби вийшло, я не знаю. Ми зараз тут, роздоріжжі, а мені треба далі прямо до другого. Я собі так думаю. Вперед на КП! Добре. Два. Вже два. Так, добре. Всі так швидко біжать. Так, вже компас навіть не витягала. Два. І тепер десь тут відразу має бути третя. Доріжка, розбилка буквою У. Так, це четверте. А мені треба на третє так, ще вернутися. Опа-па, от я напорола вже. Ярина, я щось загубилась. Я щось не бачу. Так? Добре, що я не одна. Окей, я вертаюся тоді.
Де я провтикала третє КП? У нас такого немає. А то що таке? А ну, йдемо подивимося. Подивитися? Можна по грубих стежках йти. Як це грубі стежки? Оці чорні пунктири, так? Так. Вони більше виділені і по них деколи краще йти, тому що так можеш по простій, можеш заблудитися. Можеш пробігти КП. Всяке буває. Чотири КП. Чотири. Залишилося ще шість, але я вже двічі заблукала. Побігли. Де п'ять? Я не знаю. За горбом десь. Спортивне орієнтування – дуже цікавий вид спорту. Так бігаєш і по лісі, шукаєш всякі пригоди на свою голову. Раджу. П'яте КП! Туди реально. Треба туди. Міняємо партнерів, а що робити? Ну, дай дивитися. Ну, що ж, ти тут? Нам треба вернути до сьомого. І потім на восьме, так? Так. Давай, пробувайте. Фух. А чого це жовте? Не знаю, то мені таке дали, я щось поспаняюся. Нечасно. Нечасно? Давай. Так, перше шосте. Перше до сьомого, знову, а потім вже до фінішу. Так? Так. А то ми вже так близько? Я на мене вже нуся, брат. Біжи. Я вас бачу, все нормально, так була яскрава постать. А тепер я так само. Хоп-хоп. Якщо ти спитаєш, чи витягувала я компас, ні, не витягувала. Я біжу. Отут? Сюди. Ага. Добре. Ой, вибачте. Мені нічого ще 29 32-32 хвилини і 30 секунд. З тобою різні якісь походи? Ну, в плані, ти чого туди не бігав? Я не знаю. Напевно, я щось натоплячила, як завжди. Фух, ну що вам сказати? Це схоже на квест-кімнату, але в лісі. От. Бо всі шукають задоволення, там, о, дають гроші, піти в квест-кімнату. От вам жива квест-кімната, приходь, бігай, шукай між кущі, все. Дуже прикольно, чесно. Ви здаєте судді карточку, де він фіксує ваш час проходження. Ми віднімаємо, рахуємо ваш чистий час. Чистий час його буде 10-20. І фінішний протокол вноситься його час 10-20. Але потім є ось дистанції, є контрольна карточка. Ми звіряємо, чи всі пункти пройшли правильно, чи всі вони співпадають. Ці компости. Так, якщо неправильно, ми дискваліфікуємо. Тобто, якщо дитина схитрувала одним компостером, пройшла ніби 10 КП, за це дискваліфікація йде. Ну, дається контрольний час. На спринт, наприклад, там хвилин 20 дається. І за 20 хвилин це найдовше, за скільки дитина може пройти ту дистанцію. Якщо перевершується той час, також дискваліфікується. Що мені подобається спортивне орієнтування, це тим, що тут все залежить не тільки від фізичних можливостей твоїх, а ще й психологічних, тобто розумових. То треба ще думати де головою і при тому бігти одночасно. О, це дуже добре, бо деколи деякі люди вони можуть бути фізично витривалішими за тебе, але ну, з головою якісь проблеми трошки. Типу. І от, якщо в тебе в балансі воно все знаходиться, і фізичному, і в розумовому, то в тебе більше шансів на перемогу. Окрім бігу, в мене бігу як основний вид спорту йде. Але також зимою, звісно, в нас є лижі в спортивній школі тут. І додатково мені дуже подобається велоспорт, от, тому я її ще на велосипеді їжджу. Та. Ну, школа знаходиться в Бріховичах, то є створена вона в 1978 році. Досить давно вже. Це все вихованці вашої школи, так? Так. То ще замало, то не всі. Скільки взагалі спортивного орієнтування? Спортивне орієнтування, зараз я вам можу хіба що підрахувати, в районі 60. Завтра розумаєш. Бачите, він не найде десь в Фейсбуці, читаю. Інстаграм, все тільки розпитати. Жум вас, нема. Не Вася, не можна такі співати. Це школа. Культурі. Сіли Вася.
Вася і Вася. Передаємо привіт. Привіт.